В цей момент ми доєднуємо до нашого ефіру Ігоря Тишкевича, експерта Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, добрий вечір. Радий вас чути. На жаль, фотокартка, да? Ну, але. Пане Ігоре, якраз це така гаряча новина, обговорення, я не сумніваюся, точиться і в суспільстві, і завтра ще більше буде знань, але ваша організація не раз проводила якраз дослідження ринку контрабанди в Україні. От ми дали знання стосовно цієї десятки, а за вашими даними, ну там ми то знаємо, там якісь прізвища лунали в медійному просторі, якісь не лунали. Хто ці топ-контрабандисти, про яких йдеться? Чим вони займаються, тобто в яких секторах завезення чого до України вони працюють? Ну, дивіться, питання в тому, що стверджувати, в яких секторах вони працюють, якщо Україна правова держава, має бути рішення суду. Якщо суду немає, ні ви, ні я, не можемо однозначно говорити, що та чи інша людина везла. Ми можемо підозрювати. Окей, але... От... скажімо так, оперувати певними даними, але які не підтверджені відповідно українського законодавства. Якщо говорити про цю десятку, їх тих людей зв'язували з везенням товарів широкого вжитку. Це одяг, це тканини, це взуття, електроніки дуже часто густо. Деякі з цих людей, вони причетні до вивезення підакцизних товарів. Можливо, причетні, перепрошую. Але ще раз, питання, де є рішення суду? Насправді, от зараз контрабанда в Україні декриміналізована. Тобто, кримінальної відповідальності за неї немає. Тобто, якщо упіймають, то винуватець платить штраф, товар конфіскують, але самого контрабандиста не садять до в'язниці. На вашу думку, цей факт грає на... Чи дайте мені договорити, будь ласка. Цей факт на чиюсь користь грає? Чи невідповідність покарання в нас замала для того, щоб залишатися в контексті неправомірних дій з перетинанням товару через державний кордон? Прошу. Тепер скажу так. Говорка про те, що контрабанда декриміналізована, це брехня. Це брехня. Я є певна стаття Кримінального кодексу. І питання інше. Це недосконалість українського законодавства. Тому що Кримінальним кодексом під контрабанду розуміється переміщення культурних цінностей, підакцизних товарів, зброї, наркотичних речовин тощо. Це дуже невеликий, скажімо так, обсяг. А те, що політики називають контрабандою, це порушення правил митного оформлення привезення або вивезення товарів з або на митну територію України. І тут насправді питання в тому, що значна частина цих ці дії, вони є в митному кодексі, вони насправді декриміналізовані. Це перша. Друга частина – це те, як у нас працюють закони. Тому що по деяких статтях Митного кодексу кількість рішень суду, які відміняють покарання, вона перевищує кількість рішень суду на користь держави. Тому частина статей Митного кодексу за аналізом, скажімо так, реального вживання, вони не є економічно ефективними. Тоді, на вашу думку, про що брехав президент України, коли в своєму зверненні говорив, що треба повертати кримінальну відповідальність за контрабанду? Чи його підставили питання... для цієї фрази? Поясніть, будь ласка, свою впевненість. Ще раз. Я дуже раджу, перше, відкрити Кримінальний кодекс України. І це ми Єрмаку, напевно, передамо обов'язково, щоб вони чи хто йому там тексти пише, да? Тому та справа, що ті, хто пише тексти, так, можна говорити про контрабанду в широкому розумінні цього слова. Але якщо ми користуємося докладними, скажімо так, формулюваннями, то питання в тому, що контрабанда – це те, що є така стаття в Кримінальному кодексі. Інше питання, що у нас декриміналізовані порушення правил митного оформлення. Це насправді так. Тут я погоджуюсь на 100%. Це просто, можливо, некомпетенція або небажання розбиратися в термінології
технології спічрайтера президента Зеленського. А з цифрою в 300 мільярдів гривень збитків ви погоджуєтеся, вивчаючи цю тему? Дивіться, це цілком реальна цифра, тому що лише з державами сусідами, якщо брати лише тільки порівнювати статистику, то не співпадіння статистики на імпорті експорті біля 12 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Якщо брати наше соціологічне опитання, наше глибинне інтерв'ю, то в Україні в роздрібної торгівлі серед імпортних товарів біля 25% або по деякі категорії і більше 40% це товари, які швидше за все завезені з порушенням митного оформлення. Тому це насправді дуже велика біда. Себто ви говорите, що за деякими параметрами до 40% товарів є контрабандними товарами, да, якщо простою мовою сказати? До 40% імпортних товарів. Абсолютно. Імпортних товарів, вони могли бути завезені. Дуже простий приклад. Зайдіть, будь ласка, на будь-яку площадку електронної торгівлі, де є не одна компанія, а збірна, скажімо так, ну, просто площадка торгівлі. Спробуйте замовити взуття або, скажімо так, побутову техніку. Вирогідність більш ніж 50%, що посилка до вас прийде з Польщі. Це так звана схема «митний склад за кордоном». І тут дуже цікаво, що якщо брати різні схеми пересилки, то припустимо така схема, вона з точки зору українського законодавства легальна. І українська митниця не має жодного стосунку, жодного, скажімо так, місця дотику до цієї схеми. Тому що товар оформлюється як пересилання від приватної особи до приватної особи. І тут питання, недосконалості українського законодавства. Все, ми зрозуміли, декриміналізація, криміналізація. Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього, в цей момент з нами в ефірі. Дякуємо за те, що прояснили ситуацію.